Найбільше золота у нас. У Луцьку відбулися міжнародні змагання з легкої атлетики. Українські спортсмени змагалися за першість із білоруською та турецькою збірними. Скільки ж нагород та в яких дисциплінах вибороли вітчизняні атлети? Дізнаєтеся з наступного сюжету. 22 вересня на стадіоні «Авангард» було по-справжньому гаряче. Спортсмени юнацьких збірних України, Білорусі та Туреччини з'їхалися до Луцька, аби взяти участь у міжнародній матчевій зустрічі з легкої атлетики. На цих одноденних змаганнях перевіряли підготовку спортсменів з трьох країн до Олімпійських ігор. Тож, аби показати хороші результати, атлети викладалися наповну. Не стала для них перепоною навіть погана погода. Єлизавета пробігла дистанцію на 200 метрів з результатом у 28 секунд. До фінішу прийшла першою, тож зараз неабияк пишається собою. Насправді рівень не дуже високий. Я очікувала набагато більшого від своїх суперників. Цього разу я з легкістю пробігла 200 метрів і перемогла. Я куди більше очікувала й від своїх суперниць. Для мене це було несподіванкою. Для мене це було неожиданістю. Біг на далекі дистанції, спринт, стрибки, метання, естафети. Запекла боротьба за першість тривала в усіх цих дисциплінах. Це матчева зустріч, легка атлетика – індивідуальний вид спорту, але в матчевій зустрічі враховується командний результат, і наша команда перемогла, і це радує нас. Матчева зустріч ця розглядалася як один з етапів підготовки до юнацьких Олімпійських ігор. Чи було буквально вже через неділю команда вилітає в Аргентину, в Ріо-де-Жанейро, де прийме участь в Олімпійських іграх. Неабиякі результати показали і турецькі атлети, хоча й зізнаються, вони не прагнули показати тут свій максимум. Адже хочуть здивувати всіх вже безпосередньо на літніх юнацьких Олімпійських іграх. Це були дуже хороший турнір і чудовий старт перед світовими змаганнями. У мене були сильні і вправні суперники, які показали високий рівень підготовки. Я теж собою задоволена, та й для такої погоди показати такі хороші результати – це вже дуже добре. І хоч найбільше золота зі змагань у Луцьку взяла саме українська збірна, суперники з Туреччини не надто поступалися нашим олімпійцям. Нам дуже сподобалось в Україні. Умови на стадіоні на вищому рівні. Проте трохи підвела погода. Але спортсмени, які нині тут змагаються, показують, на що здатні. Вони намагаються насамперед побити власні рекорди. Сьогодні на міжнародній арені ми пишаємося нашими спортсменами. Раміль Гульєв – чемпіон світу з 200-метрівки. Едар Туксус – минулоріч метнула жіночий спис на 67 метрів. Альпернат Джет стрибнув на 2,5 метри у висоту, чого раніше не робив ніхто в Туреччині. Цьогоріч ми показали чудові результати і у метанні ядра. У кожній команді була лімітована кількість учасників – по 30 спортсменів, які виступали в різних дисциплінах. За тиждень атлети усіх трьох збірних зустрінуться на літніх юнацьких Олімпійських іграх в Аргентині. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.